41-му році, 30 червня, у Львові на Замковій горі проголосили самостійну українську незалежну державу. Кроме Бандери був Ребет, був Слава Стецько, Мирослав Стецько, два брати Лебеді, які вбили міністра внутрішніх справ піратського в Польщі. В Галичині були пластуни, ну як комсомольці, а в нас юнацтво. І мені з Волині прийшлося тримати прапор наверху з правої сторони, Луховський з лівої сторони, з Галичанином. І коли гімнер прийшов, Гітлер сказав, що на Україні можна робити мобілізацію, вже є держава. А він послухав, найн, але шисен, всіх розстріляти. 10 день тільки було самостійно. На 10-й день всіх арештували. Ну, хто міг втекти, так то чого. Ну, два брати Степана Бандери теж десь через місяць розстріляли. От. І через 2 місяці, через 3, знайшли мене на Волині. Ну, привезли і зразу в тюрму, в третю камеру. Третя камера була смертна. Там вже сидів російський офіцер, старший лейтенант, і поляк, директор школи. Ну, і я третій. Охороняли тюрму власовці. Якщо б не власовці, я тут би не був. Це який рік фотографія? Це ще з 80-ті. Десь 90-ті. Це теж на Хортиці. Це 90-й рік, так? Да? 92-й. Ну, я вам скажу, не перші були УПА, були перші бульбовці. Ну, як Тарас Бульба, то є. Ну, потім вже як стали наші, значить, дві партизанки, виходить. Давай договорилися, то другої, вони присоєднилися до нас, то була УПА Півниця. Ми перші там копали землянки, строїли для коней конюшні. Після вже, як кажуть, опірилися, вже стали робити рейди. У нас перший рейд був на Володимирівку, під Володимиром, 3 кілометри. Повне місто німців кишить. Ну, їх там поколшмолачили, ну, хоч хлопці переоділися в чоботи німецькі. Форму забрали теж там. Ну, так оружі не треба, пістолети всі. Кожен хотів мати нашого. Набрали парабелів, маузерів, фальтерів у них. І приїхали назад туди. Скільки у нас людей було на той момент уже? У нас тоді вже було десь чоловік 500. Так. Я ж по тому інженер-механік. Так у мене отут машинки, швейні машинки ремонтую. Вже дочка свариться і взяти нашу на той потреби. Ну прийде старуха, понімаєте. І зараз ремонтуєте теж? Так, ремонтую. Так. Був з місяць ВПЖ, військова польова жандармерія. Ну, ти на конях? Мишень. Я сказав Сотену мені, я говорю, не буду. Я говорю, і так понімаєш, не такий же ти, а ще на коні їдеш. Де-небудь засідку зробив, понімаєш, і все. От. Ну, перевели мене в Службу безпеки, в СБУ. СБ, Служба безпеки. І назначили заступником коменданта СБ трійки. Кожен район мав своє. Наш Лукачинський мав трійку, Шацький мав сімку, ну там вісімка, скажімо, були такі. Я вже там я вже був до самого кінця. В 43-му році появився компак з Житомира. Прийшов, дійшов до ріки Горинь біля Луцька, переговори. Пропустіть нас на польську територію, отут дали нашу помилку. Підписали, йди на Ковель. Він же дійшов до Ковля, вернувся до Торупін на станцію і назад сюди, на Україну, на Волинь. І що ви думаєте?
Вже тоді у нас партизани і зрадники були. Підходимо ми під Ковель туди. Ото перший раз тоді ми зустріли Ковпака. Він вернувся, і там станція Туриська. Ну, в Туриська. Бій де такий. Ну, прорвалися мадяри сюди. Ми до лісника. Лісника побули, пішли хлопці, прийшли їхні есбісти, пішли замінували дорогу. Лісник уїхав, то його все теж замінірували. Пішли, і ми одійшли кілометрів на 4, як полетіло лісничество вверх. І та дорога, ну, а пізніше, коли вже вернулися ми назад, по 10, по 15 чоловік, приходжу я, йдемо, ну, метрів 400. Від рідньої хати, та хата була, ну, ходиш до батьків. А мене вже похоронили. Вже відправили в церкві молебінь, сказали, що вбили так, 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 так. Ну, що? Це вже другий раз вбили. От. Приходжу, я постукав, батько, хто там? Тато, кажу, відкривайте, то я. Батько дібив. Відкрив, каже, тихо, не йти, я матері сказав. Матері скажу, вона каже, зразу впаде. Приходить, мама, хто там? Так, скажи, не будеш кричати? Нічого. Це кажу, що? Льонька, каже, прийшов. До мати, так, мати, ой, більше крику, цього сльози, то я тут застиг. Я говорю, я не можу довго, бо там груждуть. Сусіднє село прийшли, думаю, зайду хрещена мати. Зайшов до хрещена, каже, ой, дитинка, в селі Ковпаки. Ковпака я бачив, сам лично заходить. Тільки я лів, ну, може, через півгодини. Ходять два офіцери в білих полушубках таких. Попахи, червона тряпка, тако наперекос прив'язана. І воно заходить, ну, метра півтори. Не мити, не брити, борода така в Калініна була. Точно така. Чорний полушубок десь Галичини вкрав когось, тому що Галичині такі є, типу шити. На лівій наган і в правій руці нагайка. На коні вони на коні приїхали. Подивись, хазяйка, а у вас бандьоровці нету? Лежу. А граната з чекою вже кольцо до пальця. Думаю, якщо тільки підемося, тут же ти не течеш, падлюка. Кинув мене в хату до дверей. А то хто? Так то каже, то, внук прийшов, каже, а в нас же ж ті в селі. Заболіло тифом, каже, і додому не можу його відправити. Ну як же, говорить, хворого направлю. А він каже, бандер, вона каже, а що таке? Ну, ті, які, знаєш, бандити в лісу, не приходять к вам. Та ні, як нам сказали, він тоді, пішли, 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 пішли. Тихо забоявся, і забрав, отак я бачив його. Що ви з досвіду своїх років хотіли б побажати молодим, ті, що зараз пішли на війну? Молодим, що б я сказав? Хай будуть українцями і гордяться, що вони українці, що живуть в Україні. І щоб такими, як йшли туди, щоб вернулись назад. І ще одне. Треба, як би сказати вам, склонити голову перед їхніми батьками і матерями, щоб виховали таких. Це залежить від сім'ї, знаєте. Як виростив, якої середи людина. Була, осталася за фронтом контрозвідка СМЕРШ. Це в кожне село оставлялось по два, по три чоловіки спеціально. Хто служив, хто допомагав німцям, хто все. Нам батько був старостою, а старосту ж не німці вибирали, а село. Він був церковною старостою, той старостою. Ну і мене арештували. У мене не було, в мене був тільки один свідок.
Ну, що він свідчив? Що я перевозив бандерівців, йшли в ліс 5 кілометрів, більше такого, то чого не було. Ну, то що ж, батько був старостою, от, там накопали, вище міри наказання, 8 грудня, в общем, 8... Це який рік уже? А? Це який рік? 44-й. 44 рік. 8 грудня мене судили, 2 лютого вже після того, після суда перевели, так щоб мене на стрітення, день народження. От. Зі мною був Квасніков Анатолій Петрович з Ніколаєва, капітан Чорноморського флота, 2 брати Лебеді, Мельзляков був, і Куліков, і Літуліков. Я сидів, от Семенюк сидів, вже нема. Вже нема полковників. І вже і те Квасникова нема, не всіх нікого нема. Так, через 68 суток приїхали, значить, по-моєму, з 3-го відділу КГБ. Стоїмо, встають, судять, їх 3. Тепер я знаю, що 2 полковника і 1 майор зайшли. Ну, стоїмо зразу. По указу Верховного Совету СССР такого-то такого, так в вищій мірі мені замінено, мені, значить, на 20 років каторжних робіт. От нам 6 каторжні роботи по 20 років, а ти по 18 і одному 15. Все. І зразу вже ми в свою камеру не пішли. В Луцьку, я в Луцьку був. І всі 20 років там були? Ні. І то мене як вже замінили на каторгу, завезли в Казахстан, на Рудник, через Казан, там 8 кілометрів від Байконура. Це ще ж ми Байконур там строїли, пішли цілий рік. По указу Верховного Совета СССР досрочно освобожден за ім'я місця преступлення. Їжджай, куди поїхати? Мама в Силки Кемерівської області, це 240 кілометрів від Новосибірська. Батько в Караганді на шахті, брат в Норильську, сестра одна була вдома, вона замужем була за другим чоловіком. Вагі перший чоловік на фронті вбили, сестрі не зачіпали. Вона потім приїхала до нас, туди в Сибір, до матері, сама. А в Запоріжжя ви як потім попали, в Запорізьку область? А мені виїзд не давали на захід. От, Тернопільська, Львівська, навіть Житомирська. Ні. І міста героїв. Запрещено. Ну, що ж. А тут, в Запорізькій області, тут на сусідній вулиці, з нашого села вони були єговісти, а єговісти в армію не йшли. Їм давали 3 роки. І він після 3 років сюди приїхав і поселився, щоб не їхати туди. Це в якому році ви приїхали? 76-му, по-моєму, 77-му. Насич, мене от що цікавить найбільше, ви як от ветеран УПА, події, які зараз в Україні відбуваються. Ви знаєте, мені з однієї сторони нічого, а з другої сторони щось не так. Щось не по-моєму. Ну, я вам скажу відкровенно. Я кадровик, в нас нема генералів воєнних. У нас ще кабінетні. Воно не нюхало пороху і не бачив, як рветься, як той лежить без кишок, той без руки. Він не бачив цього. Він отримав за хороше, казав, той ужин лів, той вот, десь в ресторані звання і сидить. Здається так, що держава за армію вовсі забула. Волонтери те. І то їдуть і в Канаду, десь сюди, туди, в Польщу. Бух переходили, щоб красти там бронежилет і 2 принести, що держава не може на договор зробити на Міністерстві оборони. Між двома державами. Може. В американців бізнесмени теж мільйонер є в тому. Але там мільйонер третю часть віддає для бідних. Любий. Хоч він в Сенаті, хоч першим, хоч другим. А в нас забере останнє.
Это братські народи, є така пословиця: мати хоч не заплаче, но скривиться. Мачуха ніколи. Читаєш ту історію, готи, вестоготи, половці, монголи, турки, татари, хто тільки не був на тій землі, та нещасна земля пропитана кров'ю на цілий метр. От мене я віддав Тарасу трилогію козаків запорізьких там. Їде козак, піка, і козака так в бурені видно, коня не видно. Отакі степи були. Так оказується, що наші козаки Францію, французи купляли, щоб їздити воювати. По всій Європі. Ну їх же по тому по писанню не як козаки, а степні розбойники. Називали. Степні розбойники. Так що, Пан Васильович, переможемо? Переможемо. Переможемо. От. Переможемо. З труднощами трудно буде. Ну, ще не так біда, як скільки кричать. Люди надивилися отих фільмів, от і все, то, що, мол, от Америка. Так Америка 200 років йшла до Америки. Дорога, поворот, поїхали, знали, насип. І на повороті дві сосни зрізали, тому що по прямої прожектор за кілометр бачить. На повороті, де він за сторони не бачить, що там. А стоїть, що тільки не треба мінувати головку, так як ми робили в двох містах, в Менчичах і під Трупіном. Три пари коней під розболтили, дьорнули, рейса зійшла в сторону. Всього. Не треба мені, не треба нічого. І на повороті паровоз потягнув весь состав за собою. Як прожити, скільки прожити, все, то каже, від судьба. Мій зять пішов на того, в другому бою і вбили. Другий прийшов всю війну, ніде царапин не було. Судьба, кожна судьба чоловіка. Другий проживе, намучиться. Ну, хоч буде знати, за що.